Микола носов Фантазери. Мишко та Стасик сиділи в саду на лавочці та розмовляли. Тільки вони розмовляли не просто як інші діти, а розповідали одне одному різні небелиці. ніби затіяли суперечку, хто кого. Перебреше. Скільки тобі років? запитує Мишко. Дев'яносто п'ять, а тобі, а мені сто сорок. Знаєш, каже Мишко, раніше я був великий превеликий, як дядько Боря, потім зробився маленький. А я, каже Стасик, спочатку був маленький, потім виріс великий, а потім знову скоро буду великий. А я, коли був великий, усю річку міг перепливти. Каже Мишко, у, а я море міг перепливти. Подумаєш, море, я океан перепливав. А я раніше вмів літати. Ану полети. Зараз не можу, розучився. А я одного разу купався в морі, каже Мишко, і на мене напала акула. Я її бац кулаком, а вона мене хап за голову і відкусила. Брешеш, Ні, правда. Чому ж ти не вмер? А для чого мені вмирати? Я виплив на берег і пішов додому. Без голови? Звичайно, без голови. Для чого мені голова? Як же ти шов без голови? Так і йшов, ніби без голови ходити не можна. Чому ж ти тепер із головою? Інша виросла? Гарно вигадав, позазрив стасик. Йому хотілося збрехати краще від мешка. Ну, це що? сказав він. Ось я одного разу був в Африці, і мене там крокодил з'їв. От так збрехав, розсміявся Мишко. Зовсім ні. Чому ж ти тепер живий? Так він же мене потім виплюнув. Мишко задумався. Йому хотілося перебрехати Стасика. Він думав, думав, нарешті каже: одного разу я йшов по вулиці навколо трамваї, автомобілі, вантажівки. Знаю, знаю, закричав Стасик. Зараз розкажеш, як тебе трамвай переїхав. Ти вже брехав про це. Нічого подібного, я не про це. Ну, гаразд, бреши далі. Ось я йду, нікого не чіпаю, раптом назустріч автобус. Я його не помітив, наступив ногою раз і роздавив. Ха ха ха, оце брехня. А от і не брехня. Як же ти міг роздавити автобус? Так він же зовсім маленький був, іграшковий. Його хлопчик за мотузочок тягнув. Ну, це не дивно, сказав Стасик, а я одного разу на місяць літав. Ой, куди загнув, засміявся Мишко, не віриш, чесне слово, на чому ж ти літав на «На на чому ж іще на місяць літають, ніби сам не знаєш. Що ж ти там на місяці бачив, ну що? засміявся Стасик. Що я там бачив, нічого і не бачив. Ха ха ха, розсміявся Мишко, а кажеш, на місяць літав. Звичайно, літав, чому ж нічого не бачив? Та тому, що було темно, адже я вночі літав у вісні, сів на ракету і, як полечу, в космічний простір. У, -у, у, а потім, як полечу назад, летів, летів і потім геп на землю, ну і прокинувся. А, сказав спроквола Мишко, так би відразу і казав адже я не знав, що ти вісні. Тут прийшов сусідський Ігор і сів поруч на лавочці. Він слухав, слухав Мишка та стасика, потім каже. От брешуть, і вам не соромно. А чого соромно? Ми ж нікого не обманюємо, сказав Стасик, просто вигадуємо, ніби казки розповідаємо. Казки? презирливо пирхнув Ігор. Знайшли заняття. А ти думаєш, легко вигадувати? Чого простіше? Ну, вигадай щось. Зараз, сказав Ігор, будь ласка. Мешко та Стасик зраділи і налаштувалися слухати. Зараз, повторив Ігор, е, е е е е Ну що, ти все е, та е. Зараз дайте подумати. Ну, думай, думай. Е, -е знову сказав Ігор і подивився на небо. Зараз, зараз. Е, е, ну, що ж ти не вигадуєш. казав чого простіше. Зараз, ось. Одного разу я дражнив собаку, а він мене за ногу і укусив. Ось навіть шрам залишився. Ну, і що ж ти тут вигадав? запитав Стасик. Нічого. Як було, так і розповів. А казав вигадувати майстер. Я майстер, та не такий, як ви. От ви брешете та без пуття. А я вчора збрехав мені від цього користь. Яка користь? А ось учора ввечері мама і тато пішли кудись, і ми з Ірою залишилися вдома. Іра лягла спати, а я заліз у буфет і з'їв півбанки варення. Узяв Ірці губи варенням намазав. Мама прийшла хто варення з'їв. Я кажу Іра. Мама подивилася, а в неї всі губи у варені. Сьогодні вранці їй від мами перепало, а мені мама ще варення дала, от і користь. Значить, через тебе іншому перепало, а ти й радий, сказав Мишко. А тобі що? Мені нічого. А ось ти цей, як називається, брехун. От, самі ви брехуни. Іди геть звідси не хочемо з тобою на лавці сидіти. Я й сам не буду з вами сидіти. Ігор встав і пішов. Мишко і Стасик також пішли додому. Дорогу їм трапився кіоск із морозивом. Вони зупинилися, почали нишпорити по кишенях і рахувати, скільки в них грошей. В обох назбиралося тільки на одну порцію морозива. Купимо порцію і поділимо порівну, запропонував Стасик. Продавшиця дала їм морозиво на паличці. На східцях вони зустріли Іру, очі в неї були заплакані. Ти чого, кисла, запитує Мешко. Мене мама гуляти не пускала. За що? За варення. Я його і не їла. Це Ігор на мене набрехав, мабуть, сам з'їв, а на мене звернув. Звичайно, Ігор з'їв, він сам нам хвалився. Ти не плач, ходімо, я тобі свою півпорцію морозива дам, сказав Мешко, і я тобі свою півпорцію віддам. Ось тільки покуштую разочок і віддам, пообіцяв Стасик. А ви хіба не хочете самі? Не не хочемо. Ми вже по десять порцій здіїли сьогодні, сказав Стасик. Давайте краще це морозиво на трьох розділимо, запропонувала Іра. Правильно вигукнув Стасик, а то в тебе заболить горло, якщо ти одна всю порцію з'їси. Пішли вони додому, розділили морозиво на три частини. Смачно сказав Мешко. Я дуже люблю морозиво. Одного разу я з'їв цілісіньке відро морозиво. Ну, ти вигадуєш усе, засміялася Іра. Хто тобі повірить, що ти відро морозива з'їв? Так воно ж було зовсім маленьке відеречко, таке паперове, не більше скляного стаканчика.